на цю сцену ми запрошуємо колядників з села Кізлів. Керівник Микола Сирота. Зустрічаємо колядників з Кізлова. Віншуємо вам, пане господарі, з тими святами. Старим українським роком. Пусть ті свята одні опровадили, других дочекали. Рік від року на многі благі літа. Нехай народжене на сіні, нехай народжене дитятко на сіні принесе мир, спокій, радість, здоров'я, добро всій нашій українській родині. Нехай Бог вас благословляє, Христос се рождає.
добра в сім'ї і затишку в оселі. Щоб щастя, світла музика текла, різдвяні свята, щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай Україна наша процвітає. З чудовим святом радості і мрій, я щиро і сердечно вас вітаю. Вашій хаті радість вікує, Христос рожденний мир вам дарує.